Вітаю, ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні у Тернопільському правовому ліцеї номер 2 відкрили першу в Україні соціально-спортивну школу фонду «Реал Мадрид Іспанія» спільно з громадською організацією «Епіцентр дітям». Президент цієї організації Ярослав Несторович розповів, що школа безкоштовна, вона працюватиме для дітей-сиріт, напівсиріт із малозабезпечених та багатодітних сімей. У ній займатимуться 105 дітей. На відкриття соціально-спортивної школи приїхав уповноважений посол клубу «Реал Мадрид», володар суперкубка УЄФА, футболіст Альваро Арбеола. 20 років назад ми створили цей фонд і допомогли тисячам дітей здобути свою мету. Завдяки футболу в мене в житті появились такі важливі цінності, такі як дружба, праця в команді, терплячість. Це все є цінності, які би ми хотіли передати цим дітям за допомогою футболу. Тому дякую від щирого серця за змогу бути в Україні і надіюсь, що це буде перша і далеко не остання зустріч, співпраця між Україною і Реал Мадридом. Репортаж з відкриття соціально-спортивної школи дивіться о 19-й годині. Зараз у Великих Гаях на центральному стадіоні проходить футбольний товариський матч. Участь у ньому беруть 4 дитячі команди. Кожну з них очолюють українські та футболісти. Та іспанські футболісти-професіонали. Це В'ячеслав Свідерський, Едуард Цехемейструк, Едвін Конго, Хосе Луїс Карбрера. На матч також приїхав уповноважений посол клубу «Реал Мадрид», володар суперкубка УЄФА, футболіст Альваро Арбеола. На футбольному матчі зараз перебуває наш кореспондент Богдан Буденчук. Він з нами на прямому зв'язку. Зараз у Великих Гаях на центральному стадіоні команди пошикувались, це 4 команди, які за 24 зіграють турнір. Вже будуть привітання з іспанськими футболістами та українськими. Ми залишаємось, будемо спілкувати за радіом гри. Зазначу, з нами на прямому зв'язку був наш кореспондент Богдан Буденчук. Репортаж про футбольний матч дивіться о 19-й годині. На Тернопільщині радарів для контролю за дотриманням водіями швидкості ще немає. Про це повідомила речник патрульної поліції Тернопільщини Катерина Басалига. Коли вони надійдуть, речниця не знає. В Україні з 8 жовтня місця концентрації дорожньо-транспортної пригоди та на аварійно небезпечних ділянках доріг патрульні поліцейські почнуть використовувати засоби для контролю за дотриманням водіями встановлених швидкісних режимів. І це пристрої вимірювання швидкості труками. Вони вже колись були. І у місцях, де патрульна поліція фіксуватимуть порушення швидкісного режиму, вже стоятимуть службові автомобілі з увімкненими проблисковими маячками синього кольору. Цей пристрій має спеціальний алгоритм шифрування, він унеможливлює втручання в систему чи будь-яке коригування даних. І щоб учасники дорожнього руху звикли до нововведення, перший тиждень патрульні не притягатимуть до відповідальності водіїв за перевищення дозволеної швидкості, тобто 50 км за годину, а потім поліцейські штрафуватимуть порушників, як потребує цього санкція. Саме за перевищення швидкості більше, як на 20 км в годину, санкція статті передбачає штраф у розмірі 255 гривень, перевищення швидкості більше, як на 50 км, штраф 510 гривень. Це перша частина, перша 122 статті Кодексу України про адміністративне правопорушення, а за перевищення швидкості більше, ніж на 50 км в годину, це частина третя статті 122. Наразі в Тернопільській області цих пристроїв немає, вони будуть, але коли, поки що невідомо. І після того, як з'являться, одразу ж повідомимо. Зазначу, від сьогодні патрульна поліція мала б розпочати використовувати пристрої вимірювання швидкості трукам в місцях концентрації ДТП та на аварійно небезпечних ділянках доріг міжнародного значення. Про це повідомив журналістам Суспільного прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. За його словами, протягом першого тижня патрульна поліція має використовувати засоби TruCam у пілотному режимі для профілактики, щоб учасники дорожнього руху звикли до нововведення. Цей прилад дозволяє фіксувати швидкість на дистанції до 1500 метрів, повідомив заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Цей прилад дозволяє фіксувати швидкість
на досить великій дистанції. Робоча дистанція і максимальна дистанція є 1200 метрів, може бути збільшена до 1500, але 1200 – це вже є досить суттєва дистанція, на якій це можна працювати. Фактично відбуватися заміри будуть і, можливо, на меншій дистанції, але функціонал приладу і його можливості – це 1200 метрів. Сьогодні о 15-й годині міністр закордонних справ України Павло Клімкін ознайомив учнів та вчителів Тернопільської школи номер 3 з результатами проєкту «Книга добра». Я люблю питати різні мови. Мови я розповідаю. Я знаю, що ми однозначно прийняли рішення. Тут міністр закордонних справ Павло Клімкін спілкується з учнями 3-ї школи Тернополя. Історія Сергія Ткачука з Тернополя потрапила до книги добра під номером 29. Суть моєї історії полягає в тому, що ніколи не треба здаватися, завжди потрібно мріяти і йти до своєї мети. І якщо в тебе чітко задана ціль, якщо ти будеш впевнено до неї йти, то в тебе обов'язково все вийде. Більшість з моєї історії це було не придумане, скажімо так, це була з мого життя реально. Зазначу, міжнародний проект «Книга добра» стартував 8 лютого 2017 року. Його підтримали Міністерство закордонних справ України, Естонії та Угорщини. Книгу розповідей про добрі вчинки створювали з благословення кардинала Любомира Гузара. З 3000 надісланих історій та 40000 ілюстрацій дітей і дорослих з України відібрали 50. Книгу добра писали в Естонії на черпаному папері, виготовленому з бавовни і трав. Таких ексклюзивних книг створили сотню. Надрукували також майже 10 тисяч копій. 9 грудня 2017 року книгу добра у Києві репрезентував президент України. 8 серпня цього року міністр закордонних справ України разом з українськими дітьми подарували книгу добра у Ватикані Папі Римському Франциску. Учні шкіл можуть приєднатися до проєкту, ставши його учасниками, відвідати інші країни як посли книги добра. Інформація про це є на сторінці Facebook «Книга добра». Це всі новини на цю годину. Більше про події дня дивіться о 19-й годині. На все добре!